19 серпня 1941 року німецькі війська увійшли до Херсона і почався тривалий період окупації міста. Встановлений режим нацисти назвали новим порядком. Він приніс із собою масове насилля, депортації та вбивства окремих категорій населення. Пізніше це явище отримало назву Голокост. Здавалося, що до міста тільки рукою подати. Воно спокушало, воно вабило до себе. Ми поїхали до міста вздовж Дніпра і на ходу зім'яли роту червоноармійців, що зводили загородження. Від несподіванки вони забули поміняти лопати на рушниці. Бій за Херсон почався. Так, бригадефюрер та генерал-майор Waffen-СС Курт Майер описував наступ першої танкової дивізії СС Ляпштандарт СС Адольф Гітлер на Херсон. Після окупації 19 серпня 1941 року Херсон опинився під владою німецької військової комендатури. В ході стрімкого наступу вермахту вглиб України сотні тисяч вояків Червоної армії потрапили у полон. «Ми майже не беремо полонених, а просто вбиваємо їх», писав у своєму листі німецький солдат. Командування вермахту не обтяжувало себе питаннями харчування, лікування, проживання військовополонених. Їх зганяли до поспіхом зведених таборів, де залишали помирати від голоду просто неба. Лише невелика кількість в'язнів дочекалася визволення. Під час окупації в Херсоні німецьке командування організувало 3 табори для військовополонених. У ході бойових дій Другої світової війни мільйони військовослужбовців потрапили до німецького полону, і більше 5,5 мільйонів стали військовополоненими якраз на Східному фронті. 57% з них померли в німецьких таборах від холоду, голоду і хвороб. Власне, саме на Східному фронті нацистське командування відмовилося від виконання Женевської конвенції захисту прав людини. І тут поводження з військовополоненими було надзвичайно жорстоке, антилюдське. Як свідчить один з нацистських документів тієї пори, радянський солдат втратив право поводитися з ним як з військовополоненим, по суті, як з людиною. Упродовж 1941-1944 років в Херсоні було створено 3 великі табори для військовополонених. Вони знаходилися в самому центрі міста, на території тодішньої школи номер 28, Дулах 120, і на території взуттєвої фабрики, це Шталах 317, і на території міської тюрми, яка і сьогодні знаходиться на вулиці Перекопській, Дулах 160. Шталаги – це були табори для військовополонених, де вони перебували на постійній основі, тобто люди могли там мешкати і рік, і більше. Щодо дулагів, то це були фільтраційні табори, де щойно взяті в полон військовополонені перебували до їх розподілу на постійне місце перебування. Як пізніше згадував мешканець Херсона Кирило Наливайко, який був свідком того, як поводилися, власне, нацисти з радянськими військовополоненими, яких утримали в таборі на території Херсонської тюрми, впродовж 1941-42 років військовополонених просто морили голодом. І, власне, за розповіді тих, кому вдалося втекти, відомо, що їх годували таким чином, щоб вони повільно помирали. Наприклад, давали там на день літр води, 200 грам хліба і раз на добу баланду. Місцеві жителі іноді підкидали продукти військовополоненим, проте це, звісно, не вирішувало проблеми продовольства. І німецька адміністрація, щоб обмежити контакт місцевого населення з військовополоненими, встановлювала навіть 2-тижневі карантини, під час яких ніхто не допускався до тюрми. Через 20 років після закінчення Другої світової війни, у 1965 році, під час зведення житлового будинку було знайдено одне з місць масового поховання розстріляних військовослужбовців радянських, і були знайдені рештки понад 1 тисячі осіб. Сьогодні на цьому місці ми бачимо пам'ятний камінь. Мешканці сусідніх кварталів спостерігали, як щодня з тюрми вивозили тіла померлих військовополонених і закопували їх неподалік в'язниці в ямах біля валів над Дніпром. Сьогодні це все територія Парка Слави і прилеглі місцини. Щодня таким чином нацисти ховали не менше 70-80 осіб. І так тривало з 1941 по 43 рік. Іноді вони ще влаштовували розстрільні акції, коли впродовж 4-5 днів поспіль групи військовополонених виводили та розстрілювали біля валів. І місцеві жителі згадували, що чули часто крики та стогін цих знесилених, помираючих людей.
яких розстрілювали. Після убивства нацисти намагалися приховати сліди своїх злочинів, і тіла убитих обливали горючою рідиною і підпалювали. Місцевий житель Кирило Наливайко згадував, що довкола місць розстрілу запах спалених тіл стояв ще по декілька днів. Місце, де сьогодні знаходиться Парк Слави, до війни мало зовсім інший вигляд. Це були так звані рови над Дніпром. Ліворуч від мене знаходяться руїни пивзаводу. Вверх від Дніпра розташовується, власне, тюрма, в якій утримувалися військовополонені. Саме на території Парку Слави здійснювалися масові розстріли. Одна з херсонських вчительок Ольга Дорошенко згадувала, як одного ранку пішла до своїх родичів, які мешкали поряд з тюрмою. Їй відкрилася страшна моторошна картина, коли з тюрми вивели групу з 100 військовополонених моряків. Їх відвели до однієї з ям, яка розташовувалася на території сучасного Парку Слави. І по одному з закованими за спиною руками моряків підводили до ями. Один німець підводив, наказував розвернутися обличчям до ями, інший виконував постріл з особистої зброї. Таким чином людей вбивали майже кожного дня. От документи з розстріл коло пивзаводу, ексгумація. Тобто є рішення про те, що потрібно рити котлован будинку міської ради. І от ми бачимо, що пішли документи, що знайшли рештки. І от, власне, акт, що вони знайшли. Отут ми бачимо кістні рештки, чисто медицина, як вони їх посортували, як вони вирахували, кількість людей, скільки. І історія саме табору. Коли він існував, що існував, чому тут люди знайшлися. І от, власне, є в нас ще кілька альбомів, де збереглися фотокартки. Вони в нас тиражовані, але вони дуже страшні. Тут знаходилася стара будівля взуттєвої фабрики, і в роки німецької окупації тут перебував табір для військовополонених. Один із небагатьох, що залишився, це спогад червоноармійця на прізвище Сабуров. Спочатку, опинившись у полоні разом з іншими військовополоненими, він працював на будівництві залізничної гілки Перекоп-Олешки. Невдовзі військовополонених колоною провели через Херсон до місця перебування концентраційного табору на території взуттєвої фабрики. По дорозі місцеві жителі намагалися якось підтримати харчами військовополонених, кидали їм шматки хліба, картоплю, шматки сала. І, власне, коли колона увійшла на територію концентраційного табору, військовополонених почали ділити на сотні. До кожної сотні військовополонених представляли по одному поліцейському. Всього 2 рази на день видавали їжу, зранку баланду з горілої пшениці, що смерділа керосином, а ввечері пайку хліба. За наказом начальника табірної поліції, до речі, колишнього командира Червоної армії, на прізвище перевезенців, всі поліцейські отримали короткі батоги для того, щоб бити військовополонених. Основний штат охоронців було набрано з штату самих військовополонених, і існувала кругова порука. Справа в тому, що ніхто не наважувався особливо порушувати норми поведінки, встановлені німцями, тому що за провину одного могли страчувати цілу групу військовополонених. Хоча він каже про те, що іноді відбувалися випадки втечі, і він не зважився на подібний крок лише тому, що не знав добре місцевість, тому що він не був з Херсона і не знав, напевно, куди йому тікати і що робити після того, як він опиниться поза табором. Херсонська область як адміністративно-територіальна одиниця була утворена лише у 1944 році. До того часу ми були розпорошені між 2 областями – Запорізькою і Миколаївською, тому наші документи осіли як в Миколаївському обласному архіві, так і в Запорізькому. Першим почала працювати надзвичайна комісія з розслідувань злочинів і жертв нацистських злодіянь. Вони займалися виявленням поліцаїв, виявленням тих колаборантів, які об'єднувались здебільшого з румунами, тому що німці тут були, як правило, лише на керівних посадах, а основну роботу тут проводили румунські війська. Це основний масив документів, який дав змогу облікувати збитки, заподіяні населеним пунктам і жителям Херсонщини.
Після Другої світової війни розпочалися судові процеси проти нацистських злочинців. На території Радянського Союзу надзвичайна комісія збирала документи, свідчення щодо злочинів. І одне з показань, яке дала херсонка Лідія Юдіна, розповідає нам, як весною 1942 року вона побачила картину, коли у дворі табору для військовополонених було накрито величезний стіл на декілька десятків осіб. На стіл були поставлені тарілки з хлібом, поруч поставили іншу їжу, страви і посадили за цей стіл військовополонених. Але посадили їх не для того, щоб їх нагодувати, а для того, щоб зробити фото. І після того, як фото було зроблено, людей розігнали, побили і, звичайно, ніхто їм жодної крихти з того столу не надав. Місцева жителька Ганна Сметанкіна свідчила на вже післявоєнному допиті, що носила передачі до табору, що знаходився у школі номер 28. І військовополонених мучили голодом нацисти. Про це прекрасно знали місцеві жителі, але допомогти їм не було можливості через страх перед карою з боку німецької окупаційної адміністрації. І, власне, від мук голодом знесилені і хворі люди помирали масово, їх кадували, де-факто, але в реальності лише один раз на день. Жодної медичної допомоги не надавалося. Площа, де зосереджувалися військовополонені, була обнесена колючим дротом і оточена ровами. У цих ровах якраз і утримувалися військовополонені як у теплий час, так і узимку. І місцеві жителі намагалися хоч чимось зарадити, але за таку допомогу могли просто побити німецьких охоронців. Своїми діями, які чинили нацисти щодо військовополонених, вони порушили всі можливі норми міжнародного права, зокрема положення Женевської конвенції. Люди мали мешкати у спеціально обладнаних приміщеннях, що вони мали отримувати таке саме харчування, як і службовці. Тобто всі належні умови, щоб люди, які опинилися в полоні, могли пережити війну до її завершення і потім повернутися до цивільного життя. Однак умови в Херсоні були абсолютно іншими, і це стосується не лише Херсона, це, власне, була тенденція брутальної війни, злочинної війни, військових злочинів, яку провадила нацистська Німеччина. Лише до кінця 1941 року на Східному фронті до полону потрапили 3,5 мільйони вояків Червоної армії. Більше 2 мільйонів з них загинули. Ті, хто вижили і були звільнені з німецьких таборів, піддалися репресіям та переслідуванням з боку радянської влади. За наказом Сталіна здача в полон дорівнювалась до дезертирства та зради батьківщини. Частину з них переправили з німецьких концтаборів прямо до радянського ГУЛАГу. Слідом за частинами Вермахта до міста прибуває особливий загін СС, зондеркоманда 11А, для вирішення єврейського питання у Херсоні.